Олександр Бататін, радник із питань інвестицій та економічних проєктів у Національній інвестиційній раді при президенті України, зараз доєднується до нашого ефіру. Поговоримо про зернову угоду і інвестиції в аграрну сферу. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Доброго вечора! Вітаю вас, студія! Пане Олександре, власне, очільник НАТО виступив за продовження зернової угоди. Водночас в ООН повідомили, що оптимістично налаштовані відносно продовження цієї зернової угоди з другої половини листопада. Разом з тим є побоювання, що Путін може використати цю зернову ініціативу, щоб отримати важелі впливу на саміті G20 в Індонезії у листопаді. А яка позиція України? Адже от нам вкрай потрібне продовження зернової угоди і ринки збуту. Да, дуже актуальне питання на сьогодні. Значить, ви всевірно говорите, що вони хочуть для себе взяти, Путін хоче взяти більш вагому переговорну позицію в наступному місяці на саміті G20 у Індонезії. Але я вважаю, що у них нічого не вийде. По моїй інформації, я більш ніж впевнений, що на дипломатичному рівні це питання буде вирішено, і ніхто на поступ йти не буде. Нагадаю, що зернова угода у нас до 22 числа наступного місяця, 22 липня по 22 листопада. Ми більше 9 мільйонів тонн зернових експортували, але, безумовно, нам потрібно експортувати далі, для того, щоб наш приватний сектор, аграрний сектор заробляв кошти, а Україна, економіка, держава, відповідно, отримувала валютну виручку і отримувала економічні ефекти. Пане Олександре, після повномасштабного вторгнення росіян, от у аграрії почалися проблеми з логістикою, з подорожчанням ресурсів, от і, власне, український агросектор стикнувся з дуже великими проблемами. Як вдається справлятися? Дивіться, безумовно, наші аграрії знаходяться також в турбулентному режимі. Як знаходиться вся наша країна, наші захисники, наші волонтери, вся наша українська нація тощо. Що стосується, відповідаючи на ваше питання, продовольчої безпеки, не треба турбуватися. Внутрішня продовольча безпека України, вона буде закрита. У нас не буде дефіциту борошна, зернових, цукру, соняшникової олії, яєць. Все буде добре. Але ще я хочу звернути вашу увагу, повертаючись до першого вашого питання щодо зернової ініціативи. Ця взагалі вся ситуація з проблематикою експорту агросировини в інші країни, ця ситуація ще раз підтверджує, що досить нам бути сировинним придатком. Вже сьогодні у воєнний час нам вже сьогодні оперативно ми повинні оперативно робити трансформацію нашої економіки, в першу чергу агропромислового комплексу, щоб не експортувати 10 мільйонів тонн агросировини, а переробляти в нашій країні, в нашій економіці агросировину в продукцію, яка набагато більше за доданою вартістю і меншою в об'ємі. І ми одразу вирішимо багато питань. І проблематику з дефіцитом логістичної інфраструктури, і країна отримує значний економічний ефект в частині ВВП, валютної виручки, агросектор отримує більш твердий, більш рентабельний і менш такий вразливий до коливань світових цін на агросировину бізнес. І паралельно з цим ми вирішимо демографічне питання, тому що в процесі будування підприємств по переробці агросировини будуть створені велика кількість нових додаткових робочих місць. Пане Олександре, а коли ж ми тоді можемо стати з країни, яка імпортує, експортує сировину в країну, перетворимося в країну, яка експортує продукцію? Коли це може статися?
Дивіться, гарне питання. Ми вже сьогодні цим питанням займаємося в рамках Національної інвестиційної ради і при президенті, і в профільних міністерствах, і в профільних комітетах Верховної Ради України. І паралельно з цим ми з колегами запустили, вірніше, почали діяльність першої в Україні профільної спеціалізованої асоціації, Українська асоціація промислових біотехнологій, яка буде допомагати і державі, і державним структурам, і потенційним інвесторам щодо будування цих підприємств, заводів, мультипродуктових комплексів з переробки агросировини в продукцію з високою доданою вартістю. Я ще хочу додати, що вже сьогодні ми ведемо комунікацію. Я можу з впевненістю сказати, там гарантія 99%, що вже восени цього року три компанії починають проєктування майбутніх заводів у глибокій переробці сировини. Тому що ми знаємо, що будування нових потужностей починається не з будівельних робіт, а починається з проєктування. І вже сьогодні наші українські компанії, вони вже починають проєктування. Тому що розуміють, що війна закінчиться, безумовно, нашою перемогою, але ті компанії, які будуть мати вже проекти, проєктування, вони відразу зможуть збудувати підприємства, і це буде дуже гарною основою для того, щоб залучити прямі фінанси, прямі іноземні інвестиції з міжнародних фінансових інститутів, IFC, ЄБРР, з грантових організацій, з комерційних банків. Тому сьогодні вже пішло оживлення, і ми сподіваємося, що через рік-півтора вже будуть починати в кількості 5+ підприємств почнуться будівельні роботи в різних регіонах нашої країни. Пане Олександре, на будівництво таких потужностей потрібні фінанси. Це буде, чи будуть будувати за власні кошти, чи буде допомагати держава, а можливо якісь інвестиції з-за кордону? Гарне питання. Дивіться, ви все вірно кажете, будівництво таких заводів – це більше 50 мільйонів євро. Є підприємства і 100, і 120, і 150 мільйонів євро. Значить, механізм наступний. Безумовно, потрібно, щоб був бізнес-план, мінімум, щоб це було концептуальне проєктування, і відповідно міжнародні фінансові інституті до 70% можуть забезпечити прямим фінансуванням. І такий же механізм і з державною допомогою. Мені часто задаються питання і потенційні інвестори, і наші бізнесмени, і аграрії, питання в частині допомоги держави, стимулювання по глибокій переробці. На наступний рік зрозуміло всім, що у нас грошей нема, і в бюджеті не закладена допомога в частині різних там стимулів, да, не буду перелікувати, але через один рік ми вже пропрацьовуємо механізм, комплекс стимулів для стимулювання агросектору в частині глибокої переробки. І саме тому вже сьогодні потрібно нашим аграріям, нашим інвесторам показати приклад зовнішнім інвесторам, почати проєктувати. Проєктування – це рік. Це концептуальне проєктування, базове проєктування, тобто це паперова робота, яка рік-півтора, в залежності від потужності майбутнього заводу, ця робота рік-півтора буде відбуватися. Пане Олександре, я вам дуже вдячний за цю змістовну розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Це був Олександр Бататін, радник із питань інвестицій та економічних проєктів у Національній інвестиційній раді при президенті України.